З 11 січня 2021 року до складу Мукачівської міської ради приєдналися 17 навколишніх сіл. У зв'язку з чим угоди з колишніми постачальниками продуктів у навчальні заклади були розірвані і оголошені нові тендери на укладання контрактів щодо надання послуг з організації харчування. 11 січня 2021 року, так як ми в складі Мукачівської територіальної громади, у нас є новий постачальник, який нам постачає продукти харчування. З 11 січня вже був завоз хліба, м'яса, молока, всі продукти 11, 12, 13, 14, кожен день зранку постачання продуктів. Хліб нам привозять кожен день, свіжий хліб, молоко, сметану, творог, кожен тиждень, скільки нам потрібно, ми заказуємо. М'ясо також, але сипучі, гречка, ріс, мука, цукор, звичайно, заказуємо на місяць. Директор Доробратівського закладу дошкільної освіти каже, із 38 гривень вартості харчування батьки оплачують тільки половину – 19 гривень. Інші витрати покриває держава. Ми не маємо на чому економити, тому що так, як нам поставили влада нашу умову – 50% на 50% за харчування. 19 гривень платить мама, я думаю, що в сьогоднішній день 19 гривень – то є невелика сума. Але 19 гривень доплачує держава. Діти, які із багатодітних сімей, троє більше дітей, у нас 50% платять за день. Діти учасників АТО безкоштовно. У нас 14 діток, які платять 50% з багатодітних сімей, а двоє дітей – діти учасника АТО. Та якщо про дошкільнят влада потурбувалася, школярі, зокрема учні початкових класів від 6 до 10 років, харчуватися гарячими обідами змоги не мають. Діти перебуваються сухим пайком, який з собою дають батьки, або ж зовсім не їдять упродовж усього дня. Раз тепер була на групі продовженого дня, і це досить важко, тому що, ну, як сказати, що є такі діточки, які після першого уроку, то ті бутерброди вже з'їдять, і ці ту отбивну, чи що, але вже нічого. А на групі діти хочуть сидіти, тому що і батьки працюють, і займаються на групі продовженого дня учні, то дуже важко, дуже би нам потрібно харчування. Поряд з школою є продовольчий магазин. Однак, пані Мирослава каже, контролювати, що саме там купують діти, вчителі змоги не мають. Жінка додає, намагалися відпускати дітей обідати додому, однак нічого хорошого з цього не вийшло. Діточок ми відпускаємо трошки скорше, тому що, знаєте, що неможливо їх тримати стільки до третьої години місцевого, можна так сказати, так, в голодному стані. Так? А пробували відпускати їх після 12-ї години додому, щоб поїли і повернулися. 70% не повертається, тому що, знаєте, що діточки, якщо вже пішли додому, то вже дуже важко прийти знову ж таки повернутися до школи. А от діткам Доробратівської загальноосвітньої школи пощастило трохи більше. Вони мають змогу повноцінно обідати. Справа у тому, що головний кухар шкільної їдальні за сумісництвом підприємиці вже близько 15 років тут працює і постачає харчі у навчальний заклад. Я в цій школі вже працюю. З 2007 року постачаю продукти, сама працюю тут, на цьому об'єкті. Не було ніяких, не знаю, з боку, не було ніяких претензій до мене. Хотіло б далі працювати, створили собі якісь невеличкі умови, та хотіли б і далі продовжувати. Вже понад місяць школярі не мають змоги їсти гарячі обіди, що у свою чергу сильно впливає на навчальний процес, переконують вчителі. Повноцінне харчування у школах Мукачівської ОТГ з'явиться тільки після підписання договорів з новими постачальниками продуктів, які повинна укласти Мукачівська міська рада. Коли це врешті-решт станеться, наразі невідомо.